така з рахунком 25-та. Так, невеличка у нас якби дата 2 роки, як ми існуємо. І сьогоднішній наш гість – заслужений художник України Василь Купович. Родом Василь Андрійович із Великих Кам'ян, народився тут. Цей рік у нього ювілейний, він відзначив його такими численними виставками, яка одна з яких якраз і от попалася на наш виставковий зал «Імпасто». Я кожні 5 років вже тут відмічав і стараюся відзвітувати перед людьми, показати, що я роблю, чим я живу. А живу я мистецтвом, бачите, все життя і не перестаю, думаю, постійно. Ці всі роботи майже зроблені на прем'єрі. Тут є портретні роботи, деякі такі, що треба було доробляти ще у майстерні. А тож, по-моєму, всі написані на природі, на одному, як дихані. Людина стане, бо то на Ужоцьку перевалі стали малюється. І забуваєш, що ти вже згорів, де ти ніж обрукився там щось. Я не люблю малювати з натури. Я не люблю майстерів, я люблю в натурі, бо натура і природа показує людині. Ніхто не може так навчити, краще природа. Просто хочу поздоровити нашого Василя, бо він наш. Та що живе в Ужгороді, то таке діло. І подякувати Васильку за то удовольствие, що представляєш нашому городу. На тебе все рівняють наші художники. Відчувається повітря. Навіть у залі, де повно людей, якщо подивишся, дишиться краще. Там передана вся наша прекрасна природа. І дивлячись на ваші картини, розумієш, наскільки багата наша земля. Багата іменно за наша земля чим? Багата земля нашими людьми. Іменно талановитими людьми.